Ледь помітна розмітка та кричущі ями на дорогах Хмельницького. Така картина для водіїв на автошляхах міста стала буденністю. Ремонт дорожнього покриття зазвичай схожий на просте списання коштів, а якістю нові латки на старих ямах не славляться. Зазвичай чиновники розводять руками та називають банальну причину – нестачу коштів. Проте в управлінні житлово-комунального господарства запевняють, гроші є, а на дорогах зробили вже половину запланованого. Проблем з коштів немає. При формуванні бюджету міста в березні місяці було надано на поточний ремонт доріг близько 16-18 мільйонів гривень. Значить, 11 мільйонів – це в нас пішло по тендеру, інші кошти нами осваюються по поточному ремонту і по всіх мікрорайонах міста. Віктор Чапайдак каже, в мікрорайонах роботи ведуться не з меншим ентузіазмом, як у центрі. На поточний ремонт в цьому році дочекалися вулиці Геологів, Молодіжна та Волочиська. На часі і латання ям на Чорновола та Короленка. Ситуація, що стосується вулиці Короленка, на цю вулицю виготовлена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт. Звичайно, це є один з масивів індивідуальної забудови, там є приватний сектор, кошторис досить великий на капітальний ремонт цієї вулиці. Я думаю, що ми капітальний ремонт цієї вулиці зможемо зробити на наступний рік. Бюджетом міста передбачені кошти і для прибудинкових територій. На такі потреби виділено 8 мільйонів гривень. А завдяки коригуванню кошторису комунальники отримали ще 4. Адже сюди спрямовують кошти і від акцизних зборів. В бюджеті міста ще при його формуванні було передбачено на капітальні поточні ремонти доріг близько 100 мільйонів гривень. Тобто на сьогодні завдяки цьому уточненню обсяг акцизного збору буде дещо менше за 100 мільйонів. Тобто в зв'язку з тим, що цим бюджетом уточнення йде на дороги біля 20 мільйонів, то на дороги поточний капітальний ремонт бюджет забезпечує призначення на значно більшу суму, ніж обсяг акцизу. На совісті комунальників і поновлення дорожньої розмітки, за правилами її мають фарбувати 2 рази на рік. Однак цього року в управлінні вирішили використовувати замість фарби холодний пластик. Його стійкість на покритті значно вища. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал ТВ7+.